Право на списання боргів мають фізичні особи-підприємці, що перебувають на загальній системі оподаткування та особи, що проводять незалежну професійну діяльність, але за однієї умови. Не отримали дохід чи прибуток від діяльності, що підлягає оподаткуванню на період з 1 січня 2017 року по 1 грудня 2020. Під дане коло платників попали платники податку фізичні особи-підприємці, які не скористалися цим правом до 31 серпня 2020 року. Зазначене списання проводиться у разі подання такими платниками заяви про відповідне списання, подання звітності з єдиного соціального внеску, передбаченого законом, і подання заяви державному реєстратору про припинення підприємницької діяльності. Суб'єкти, що не зверталися раніше або ж яким було відмовлено у списанні через недотримання вимог, можуть звернутися до контролюючих органів. Продовжив термін подачі заяви до 1 березня 2021 року і врегулював питання платникам, які в свій час подали заяву 31 серпня, але по причині того, що вони припинили свою діяльність період з 1 січня 2017 року по 3 червня 2020 року, в зв'язку з цим питання було не врегульовано. І тепер вони фактично, їм не треба звертатися з заявою новою, їхній борг по ЄСВ буде списаний згідно поданих раніше документів. Закон номер 1072 містить і кілька новацій. Так, списанню підлягає податковий борг, в тому числі штрафи і пені, сукупний розмір яких з усіма податками і зборами не більше 3060 гривень включно. Виключені платники, що перебувають у процедурах банкрутства та борги з митних платежів. Якщо платник станом на 1 листопада 2020 року обліковується борг, сукупний борг, в межах 3060 гривень, такий борг також підлягає списанню. Причому платнику не потрібно буде звертатися з заявою до контролюючого органу, так як списання буде проведено податковими органами одночасно. Якщо станом на 1 грудня борг облікувався в розмірі 6800 гривень, він підлягає відстроченню по сплаті. Для цього платнику достатньо звернутися із заявою до податкового органу за місцем обліку. Про списання та відстрочення боргів можна дізнатися на веб-порталі ДПС та в електронному кабінеті.